Поєдинок. Суперники почали з обміну дальніми ударами, а боязнь помилитися відчувалася практично у кожній дії учасників гри. Уже на третій хвилині відбулася вимушена воротарська рокіровка у господарів. Сагай Деченко в ігровому епізоді зіткнувся з одноклубником і не зміг продовжити матч навіть після надання медичної допомоги. Першого по-справжньому гольового моменту довелося почекати. До середини першого тайму господарі уже мали помітну ігрову перевагу. І на 10-й хвилині, після удару з декількох метрів Тіагу, м'яч влучив у ближню стійку. Як це часто буває, атакували одні, а забили прем'єрний гол нового чемпіонату інші. На 14-й хвилині Заворотний організував швидку контратаку правим флангом. Зам'ятін на півкроку не встиг за Михайленком, а той діагональним ударом у дальню шістку писав своє прізвище в історію національної першості як автор першого забитого м'яча. Не встигли гості як слід порадіти голу, як вже їм довелося розпочинати з центру майданчика. Після розіграшу кутового Лисенко впорався з першим дальнім ударом, але на добуванні у воротарському спритнішим виявився Свірідов 1-1. На 16-й хвилині Хурсов навісною передачею зі своєї половини майданчика знайшов на вістрі атаки того ж таки Свірідова, а той низовим ударом реалізував вихід сам на сам. На 18-й хвилині Тягу все зробив сам. Кілька кроків з центру направо, поворот корпусу і удар у дальній кут. Здалося б, такий поворот подій приголомшить хмельницьку команду, але, як виявилось, і в психологічному плані спортлідери цього року стали набагато сильнішими. Другий тайм вийшов емоційним, завзятим і багатим на удари і гольові моменти. От тільки гол глядачі побачили лише один. Відразу після поновлення гри гості постаралися підвищити темп і використовували високий пресинг. За всіма зовнішніми показниками підопічні Івана Стасюка перехопили ігрову ініціативу, але команда Олега Солодовника до середини тайму могла забити не раз і не два. Свірідов красиво пробив з льоту і м'яч потрапив у поперечину. Хурсові Ромаріо після контратак мали розмову тет-а-тет з кіпером, але той безстрашно кидався в ноги атакуючого і ліквідовував загрози. У відповідь Калуков перевірив на місці штангу. І все-таки гол забили гості. Господарі на рівному місці заробили вільний з лінії воротарського. Калуков катнув м'яч, а Сонда вклав удар всю силу. 3-2 і 14 хвилин до фінішу. За 3:42 до кінця матчу тренерський штаб спортлідера взяв тайм-аут, після якого Заворотний вперше вийшов на майданчик з обов'язками воротаря. Хмельничанам не відмовиш старанні, але до голу в Еншпілі ближче були єнаківці. Тим не менш, рахунок так і зберігся до кінця поєдинку 3-2 на користь господарів.